З нами на зв'язок виходить Наталя Гуменюк, капітан першого рангу, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Наталю, рада бачити вас в нашому ефірі цим ранком. Слава Україні! Героям слава! Просимо вас, будь ласка, оперативна інформація. Що станом на зараз відбувається на Півдні? Ну, звісно, скажіть те, що ви можете говорити зараз. Так, те, що можу, і те, що хочу донести до всіх, ще раз наголошую про необхідність дотримання режиму інформаційної тиші, причому я звертаюся в цьому випадку і до наших військовослужбовців, які в піднесеному настрої сприймають теж новини так само, як і все населення України. І прошу утриматись і не демонструвати, не засвідчувати місця, де знаходяться підрозділи. Це дуже важливо, зокрема, і для успіху тієї військової операції, яка наразі триває. Ми продовжуємо нищити логістичні центри противника, пересікати транспортні артерії, за якими він міг би гіпотетично підтягувати резерви. Продовжуємо артилерійську роботу по місцях скупчення живої сили та техніки та складам боєприпасів. Ви могли бачити в нашому нічному зведенні, що ці результати досить вагомі і переконливі. Повернуся зараз швиденько до інформаційної тиші, з якої ви починали. Ось ви за останні дні помітили, що люди стали менше говорити, дослухались ваших порад, і військові, і блогери стали менше говорити про події на Півдні, чи як ви відзначаєте? Звісно, новинний фронт, який був відкритий, не став для них місцем тиші наразі поки що, але все ж таки ми сподіваємось, що будемо почуті, що буде розуміння у людей, що і хороші новини, як і щастя, потребують тиші. І в цій тиші вони народжуються, в цій тиші вони закріплюються, і тоді вони будуть справді реалізовані для всіх, а не тільки для тих, хто зараз ними володіє. Зрозуміло. Пані Наталю, дивимося про те, що після відпрацювання нашого по мостах, основні ось ці транспортні шляхи через Дніпро, вони стали непроїзними для важкої техніки окупантів. Але зараз, і ви про це говорили, буквально вчора, здається, окупанти намагаються робити такі альтернативні переправи. Наскільки це їм вдається, можете нам розказати, де вони це роблять, якими силами вони це роблять? Так, вони намагалися і майже сконструювали для себе таку понтонну переправу в районі села Львове, але вона була так само феєрично знищена, як і попередні спроби налаштувати щось подібне біля того ж самого автодорожного Антонівського мосту, де вони намагаються і зараз підтягувати баржі і влаштовувати їм підтоплення для того, щоб вони були нібито непомітні. Але вони трошки забуваються, що це наша земля, ми на ній живемо, ми на ній служимо, і ми пам'ятаємо всі її географічні особливості. Те, що вона окупована наразі, це явище тимчасово. Ми все розуміємо про геолокацію тих місць, де вони можуть це налаштовувати, і наш вогневий контроль не зупинити. А в якому стані, Наталю, зараз ви згадали Антонівський міст? Бо я дивилася там і слухала перехоплення окупантів. Він говорить про те, що там по ньому не пройти, не проїхати, що він розвалився і впав в річку. Ну, принаймні, це ми почули. А що вам відомо? Фактично провалля в нами не зафіксовано, але робота проведена таким чином, що він наразі нагадує сито, через яке не можна проїхати, оскільки це сплетіння залізобетонних конструкцій не витримає навантаження будь-якої вантажівки. Тому він ще трошки доступний для пішого переходу, виключно для евакуації тих, хто надумав вже втекти. А пам'ятаєте, знову ж таки була інформація, що там один проліт впав. Можете підтвердити нам або спростувати? В нас немає такої інформації. Зрозуміло. Ще люди в Ютубі зараз, які нас дивляться, дуже вдячні вам, друзі, за те, що ви коментуєте, те, що чуєте з екранів своїх гаджетів. Запитують у нас глядачі, пані Наталю, так все ж таки, чи перехоплюють ЗСУ ініціативу у війні, чи можна так говорити, і хто зараз диктує правила на півдні нашої країни? Ось таке питання до вас.
Повірте, найважливіше, що ті, на кого розповсюджується наша ініціатива, це відчувають і під цим тиском зараз вичавлюються. Більше сказати не можу, але я думаю, що ви зрозумієте. Так, звісно, зрозуміли. Тоді наступне мене питання. Була інформація, що російські окупанти відчувають брак живої сили навколо Херсона, намагаються вони там групуватися, і британська розвідка про це говорить. Що вам відомо з приводу живої сили, чи підтягують туди резерви на південь, маю на увазі, вороги наші? Ми знаємо, що в них є певні запаси, в тому числі і живої сили, але ми регулярно працюємо над тим, щоб відмінусовувати 70, 80, 117, 159 представників цієї живої сили. Це наші показники за останні дні бойові, про які ми відзвітували. Те, що вони намагаються зараз зробити як імітацію підтягування резервів, це передислокація підрозділів з одного географічного напрямку на інший, щоб у тих, хто знаходиться там безпосередньо в окопах, було враження, що прийшло підкріплення, прийшла нова сила. Але як тільки вони починають поміж собою спілкуватися, і у нас про це є і перехоплення, і інформація від тих, ким ми поповнили свій обмінний фонд для виручення наших бійців, що в полоні. У нас є інформація про те, що як тільки вони починають спілкуватися, вони розуміють, що це латання дірок і воно нічого не дасть. А оця тактика, пані Наталю, імітування, вони раніше її застосовували, чи вони тільки зараз на півдні почали вдаватися до неї? Бо я насправді не чула про імітацію пересувань. Насправді це така тактика застосована і спостерігається нами просто зараз. Я думаю, що це викликано саме тим, що нових резервів підтягнути просто нема звідки. Зрозуміло. З приводу, бачили інформацію, що росіяни там формують великі колони техніки в Криму і відправляють її в бік тимчасово окупованої Херсонщини. Ось мене цікавить фраза «великі колони техніки». Що це може бути? Чи вам щось відомо? Чи спостерігаєте ви ці колони? Ми спостерігаємо, очікуємо і тримаємо під вогневим контролем. Вони про це знають, тому велика армія, так звана довга, має такі великі колони, які наразі розподіляє на маленькі, і вже вони позбавлені тієї практики, коли вони йшли великими потужними колонами. Наразі вони розуміють, що всі яйця втримати в одній корзині неможливо, тому вони намагаються розподілитися на ці групки. Але в нас вистачить сил, витримки і наснаги для того, щоб із ними розправитися. Це однозначно. Немає сумнівів зовсім. Скажіть, а з приводу референдуму на тимчасово окупованих територіях, мабуть, у вас є інформація, вони готуються таки до нього, чи вони імітують підготовку? Вони готуються до нього вже дуже давно, ще з квітня місяця розпочали підготовку, і вона щоразу, як не дуже хороша кардіограма в них провалля має. Тому це, напевно, пов'язано із їх життєдіяльністю, оскільки вона хибна. І те, що вони готують для референдуму, вже зараз навіть їм зрозуміло, що ані тих даних, ані тих навезених, підвезених імітаторів електорату, ані тих людей, які добровільно надали свої дані, їм не вистачить для того, щоб сфальсифікувати референдум. Вони усвідомлюють, що це буде абсолютний фарс, і ні в якому разі світова спільнота не сприйме це. І їм навіть для картинки не вистачає фарб, і, як то кажуть, для того, щоб це створити. Тому вони переносять його вже з 11 вересня, з дня там тотального російського голосування, ще далі. А взагалі, відчуваючи смак того, що в повітрі підгоряє досить добре, вони вже більше опікуються тим, щоб встигнути вшитися звідти, чим підготуватися до референдуму. А у вас є інформація, що вони дійсно тікають звідти? Пані Наталю, мені цікаво. Так, є така інформація. Вони перевозять наразі найцінніше, перевозять свої сім'ї, які перед тим понавозили на Херсонщину і позаймали домівки людей, які виїхали в евакуацію. Вони перевозять на мародерне майно. Ми знаємо, що вони цінуються більше, ніж навіть своє власне життя. Все це вже підготовлено і вивезено на лівий берег для того, щоб не бути ураженим або відібраним, або втраченим. А навіть самі
колаборанти, і ви бачили вже, дехто з них навіть втік в Росію і звідти коментує ті події і агітує за краще життя на окупованих територіях. Ну, тому ось нам пишуть наші глядачі, що Балицький звалив, ну, зачитаю так, як є в Крим, Стрімоусову, Воронеж, прекрасні керівники. Ну, тобто люди теж відзначають, що їхні самопроголошенці теж потікали. Так, це саме їх і є їх характеристика. Вони завжди, виходячи з того, що вступили в цю колаборацію, вони завжди чекали і вишукували собі, де буде тепліше та краще, але не завжди це місце є правильним і затишним. Я ще дивилася теж, можливо, ви бачили в інтернеті, гуляли десь фото вчора, там, де вони, там колони такі, вони врожай вивозять. Тобто, ну, вочевидь, вони розуміють, що треба останні там дні, не знаю, дай Бог, щоб дні були на півдні, вони хочуть якомога більше там і врожаю нашого забрати. Тобто, ну, це ж по факту теж мародерство. Звісно, календарно наразі якраз саме врожайний такий період, і родюча Херсонщина, незважаючи на бойові дії, як земля своє все одно віддає, і вони намагаються вкрасти і вивезти максимально все те, що можуть охопити на цей період. Давайте ще поговоримо про Чорне море. Що вам відомо, яке там угруповання російських кораблів перебуває? Що я знаю, що вони там постійно щось ротуються, якийсь рух відбувається. Що станом на зараз? Вони останнім часом тримають своє корабельне угруповання в кількості 10-14 одиниць, прикриваючись мисом Тарханкут і Кримським узбережжям в напрямку Новоросійська, оскільки усвідомлюють, що інше їх положення буде вразливим для нашої зброї. Тому вони тримають його в такому укритті, до того ж додається штормова погода, море теж на нашому боці, і вони тримаються поближче до пунктів свого тимчасового базування. А вони тримають на поготові, як правило, 3-4 одиниці ракетоносіїв. Наразі це 3 надводних ракетоносії, на яких 24 ракети типу «Калібр». Це високоточна зброя далекого ураження. Нагадаю всім, що це може означати тільки одне – сигналами повітряної тривоги ігнорувати не можна. Треба обов'язково їх до них дослухатися і реагувати дуже швидко, тому що, наприклад, випущений калібр з підводного човна зафіксувати дуже складно, тому вибух може пролунати майже одразу після включення сирени. Зволікати не можна. Але я бачила інформацію про те, що ефективність і здатність маневрування кораблів Чорноморського флоту РФ, вона стала в рази меншою, знизилась, так би мовити, ця ефективність, і вони зараз цей флот використовують фактично як оборонну силу. Ви можете це підтвердити або спростувати? Це можна так розглядати як один з аспектів, тому що не можна недооцінювати ворога. Так, вони більш вразливі, оскільки в них немає потужного прикриття протиповітряної оборони, яке їм забезпечував свого часу крейсер «Москва», а потім налаштовані установки на острові Зміїний. Зараз вони позбавлені і першого, і другого варіанту, в них залишаються тільки засоби протиповітряної оборони на узбережжі Криму, які є. Це робить кораблі досить уразливими від ракет, від ураження нашої авіації. І тому вони саме так і тримають корабельно-катерне угруповання в більш-менш небезпечному для себе районі. Тим більше, що забезпечення функціонування зернових коридорів наразі в північно-західній частині Чорного моря підтверджене і прикрите міжнародними гарантіями, не дає їм змоги висуватися в цю частину акваторії Чорного моря, оскільки це може бути трактовано як прояв агресії. Для одеситів, можливо, є у вас інформація, чи можлива досі висадка ворожого десанту? Є такий ризик? Бо, наскільки я зрозуміла, керівництво Одеси області говорить, що цей ризик лишається. Що ви скажете?
При здоровому глузді це застосування неправильне і нерозумне, але ми маємо розуміння, що справа у нас зі скаженим ворогом, вони цілком можуть кинути десантні підрозділи на штурм такий, на висадку. Тому ми залишаємо всі заходи, які пов'язані з захистом узбережжя і десантно-відкритих районів, на службі сил оборони, тому ще раз звертаємо, що узбережжя не є курортною зоною цього сезону, воно є зоною імовірних бойових дій і навіть небезпеки, оскільки, нагадаю, що море штормить час від часу, воно підтримує нашу позицію в морі відносно ворожих кораблів, але це зриває морські міни, які розкидані там ворогом. А крім того, не тільки морські якірні міни це можуть бути. Ми не знаємо, якими саме засобами ворог мінував нашу акваторію. Тому це принесення до берега може зробити процедуру купання у прибережних водах дуже небезпечною, аж до літального. Наразі ми маємо з початку повномасштабного вторгнення 7 випадків загибелі людей від таких зустрічей з морською небезпекою. Тому не варто наражати себе на цю небезпеку і нехтувати. Дякую вам, пані Наталі, про те, що ви це нагадуєте нашим глядачам. Ми теж за першої ж нагоди говоримо про це і з гостями наших розмовних студій. Це важливо, це варто пам'ятати, бо це, власне, наша безпека і наше життя. Я вам дуже дякую, пані Наталю, за вашу таку, знаєте, стриману і зважену інформацію. Дякую за те, що ви, незважаючи на всі ці інформаційні ризики, знаєте, виходите в ефір і говорите про події в нашій країні. Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку, капітан першого рангу і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Зараз